ще й голосить, проклинає білий світ, бо лишився голий босий, без кожуха й без чолі. Зав'язалася торочка, нема хліба, ні шматочка, а в'янки ля у крамниці є ковбаси й полениці. Колосочки я збирала на колоснім полі, і за це мені давали 10 літ неволі. Сидить Ленін на рівні Троцький на болоті, що зробили куркульні, як день болоті. Тут різні жанри навели творчості, від пісень, віршів, дум, до прислів'їв, приказок, навіть загадок. І є такий оригінальний тих часів жанр, як опухлі анекдоти, навіть анекдоти про організаторів Голодоморів. Дав на голові і пошиво, бо і слово боролось, коли вже все було забрано, чим можна було боротись, тиск вже був до крайньої межі, то залишалося слово, і слово боролося. І є навіть за такий короткий час, якихось півтора року, коли пів Холодомору, а ми знаємо, що Холодомор в багатьох населених пунктах продовжився навіть до 35-го року, є таких багато свідчень, то в ті часи навіть народжувались нові слова, неологізми. Я вже в вірші деякі зачитав назви місяців, самих назв місяців тільки було більше, ніж самих місяців. Так що це теж свідчило, свідчення нашого культури, нашого народу, врешті, і незнищенності, звичайно ж, і віри в життя, тому що творимо, помираючи, творимо. І на завершення, як обрамлення, і думаю про тенько слова, і обрамлення книжки, бо тут тільки шкатулка фольклор, і на початку і в кінці оцих два вірші. Ну, я питала, хто за ті чорні жнива відповість? За людопад без поховань, за зниклі назви цілих сіл, хай відповість мені Москва, її керманичі усі. За пекло райської землі, за тухлий чумень, за терор і за приписані нулі, що приховали людомор, за три пшеничні колоски і той комуністичний рай, де за півслова солодки, де кожен третій помирав. За те дитя, що в лоні ще не народившись висохло, за цей болючий в серці ще, за все, що вмерши не збулося. Перед судом за ті ж нема, за найстрашніший злочин свій, хай стане нинішня Москва, допоки свідки ще живі. Невизнання, мовчання, глум над пам'ять.